новинами з України. У студії відкритого новини з вами Вікторія Вахрушина. Далі про головні події на цю годину. Слизькі дороги та тротуари, відсутність транспорту і величезні черги на зупинках. Сьогоднішній ранок для багатьох перетворився на випробування. Через складні погодні умови з опівночі до опівдня у Дніпрі сталося півсотні аварій, повідомляють патрульні поліції. Крім того, через велику кількість ДТП частина автобусів призупинила свою роботу або працювала з великими інтервалами. Зокрема, це стосувалося автобусів, що рухаються проспектами Яворницького, Гагаріна, Богдана Хмельницького та вулицями Робоча, Космічна. Останок на 5:36 ранку готові були виїжджати всі абсолютно заплановані автобуси. Це складає десь 741 одиниць рухомого складу. Але із-за погодних умов не змогли частина виїхати. Особливо було складно там, де є підйоми. Підйоми, спуски, тобто рухомий склад не зміг або заїхати, рухомий склад автобуси посеред дороги розвертало. Також були ДТП і за участю автобусів, незначні, без постраждалих. У міськраді кажуть, через крижаний дощ із ожеледю спеціальна техніка виїхала на автошляхи зранку. Передусім працювала на найбільш небезпечних ділянках – мостах, шляхопроводах, підйомах і спусках. Дороги обробляли спеціальною сумішю для кращого щеплення з покриттям. Посипали також тротуари та зупинки. Але далеко не всім пішоходам та водіям пощастило знайти безпечні зони для пересування. Тому дорога до роботи або у справах виявилася для дніпрян справжнім квестом. Здесь посыпали, а в других микрорайонах пока мест нет, и с транспортом большая проблема. Сколько сегодня с ранку добиралось? Час. Идем на страх свой, страх и риск. Не впали хоть поки дійшли? Боюсь, иду так вот, получается, не шагом, а вот так. Мы выехали позже чуть-чуть, потому что не посыпали. Гололед, вы же сами знаете. Колеса не буксують, бо дуже багато буксували сьогодні автобуси. У нас танки, видите, танки. Не дніпряни, а фігуристи. Буде кожен сьогодні, та й зробив кілька пируетів через ожеледицю. Однак слизька дорога – це ще й небезпека, тому патрульні поліції закликають пішоходів бути обережними. Не вибігати раптово на проїжджу частину, уважно переходити зебри, пам'ятати про світлоповертальні елементи. Водіям же нагадують про швидкість руху та дистанцію, що дозволять вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки. Слід також обов'язково враховувати час доби, стан покриття і не забувати вмикати ближнє світло фар чи протитуманні фари. У поліції зазначають, слизька дорога суттєво збільшує гальмівний шлях транспортного засобу. Тому, якщо виникає необхідність зупинитися, знижуйте швидкість поступово. Через складні погодні умови у департаменті охорони здоров'я міськради нагадали адреси травмпунктів у Дніпрі. Їх наразі 5. Вулиця Ближня – 31, вулиця Батумська – 13, проспект Богдана Хмельницького – 19, вулиця Володимира Антоновича – 65 і проспект Лесі Українки – 26. Будьте уважні і бережіть себе. Тринадцять годин безперервної тривоги та 7 обстрілів. Так вже вкотре минули вечір, ніч на Нікопольщині. Території розташовані поблизу водосховища під постійним ворожим вогнем. Прикриваючись ЗАЕС, росіяни гатять з тимчасово окупованого енергодара по мирних жителях і цивільній інфраструктурі. Під прицілом знов були Марганецька, Червоногригорівська громади і Нікополь. Рашисти випустили з градів та важкої артилерії понад 70 смертоносних снарядів. На щастя, минулося без постраждалих. Працівники ДСНС продовжують обстеження території, з'ясовують деталі обстрілів. Дніпро продовжує підтримувати заклади, які прихистили переселенців. Приватним та комунальним шелтерам виплачуватимуть компенсацію за комунальні послуги. На сьогодні у місті офіційно зареєстровано понад 182 тисячі переселенців. Перше підприємство, яке вже подало документи на відшкодування – Українське товариство сліпих. Від початку війни воно приймало на території підприємства людей, які потребували прихистку. Наразі в них мешкає понад сотня людей, 11 діти. Більшість, каже представник шелтеру Сергій Кіт, приїхали з Донецької та Луганської областей. Зараз місто допомагає таким шелтерам оформити необхідні документи для компенсації за комунальні послуги. Подати їх можна, звернувшись до управлінь соцзахисту населення Дніпра. У мене своє справа була частний підприємець. Тепер у нас повертатися нікуди, жилье повністю розрушено. Так що живемо тут, в шелтері, тут нам добре,
у нас есть где приготовить, кушать. У нас есть кровати, душевые, все самое необходимое. Сегодня уже мы можем принять до 130 осіб. Есть люди, которые тут находятся с березня месяца. И перебывают и родинами, и... Більше родинами. Згідно постанови 261 з змінами, рішення було прийнято рішення міської ради про компенсацію за комунальні послуги. Компенсація буде проводитись комунальним підприємством, починаючи з 1 березня 2022 року, а приватним підприємством з 1 вересня 2022 року. Ми будемо компенсувати згідно рахунків, які виставляють цьому підприємству, тобто по рахункам за електроенергію чи за водопостачання, за опалення, якщо є таке, вивіз сміття побутових відходів, на розподіл і постачання природного газу, а також на постачання і розподіл електроенергії по підприємству. Дотриматися посту зі смаком. У православних християн триває Різдвяний піст. Чи можна в ці дні ласувати смачненьким? Відповідь – так. І наші журналісти це довели. Рецепти пісних смаколиків у сюжеті Дар'ї Пшеничної. Без яєць, молока та масла і будь-яких інших продуктів тваринного походження. Їх мають уникати віряни, котрі дотримуються посту. Однак, чи можна без цих харчів приготувати смачну випічку? Легко. Сьогодні ми готуємо дві пісні страви. Одну солодку, одну солону. Для них нам потрібно буде майже однакові інгредієнти, які є у кожного вдома. Рецепт простий, результат – смачний. Розпочнемо із солоненького – українські пампушки з чесником. Для них нам знадобляться тепла вода, сухі дріжджі, цукор, сіль, олія та борошно. Дрожджі з цукром висипаємо, заливаємо теплою водою, не гарячою. Накриваємо рушником, доки розтане цукор і дрожжі почнуть працювати. Далі додаємо сухі інгредієнти. За бажанням можете додати і улюблені спеції. Тісто має бути м'яким, але не липнути до рук, тому вам знадобиться може трішки більше борошна. Потім додаємо олію, ще трохи домішуємо тісто і починаємо формувати наші пампушечки. Плюс цієї страви в тому, що її не обов'язково готувати в духовці, а можна приготувати на газовій плиті, тому блекаути нам не страшні. Накриваємо пательню пергаментом та викладаємо сформовані пампушки. Випікаємо до появи рум'яної скоринки. А поки є час, візьмемось за солоденьке. На черзі маковий пиріг. Для нього знадобляться такі ж інгредієнти, однак з більшою кількістю цукру. А для начинки візьмемо мак. Випікаємо 20 хвилин, а потім ще на другій стороні випікаємо також 20 хвилин. Коли обидва смаколики готові, настав час додати до них ще нотки пікантності. Аби пампушки стали справді українськими, натираємо їх чесничком, а маковий пиріг посипаємо цукровою пудрою. Вийшло смачно. Спробуйте і ви. Такі смаколики стануть доповненням до чаю не тільки під час посту, а й щодня. Дар'я Пшеничная, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». А на цьому я з вами прощаюся. Не забувайте, більше новин на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на Ютуб. Після випуску – прогноз погоди. Одягайтеся тепліше та будьте обережними на дорогах. До зустрічі у наступному випуску новин.